Ну що, сьогодні поговоримо з тобою про таку штуку, що природа є найкращим мотиватором в нашому житті. Ти скажеш, о, природа мотиватором, ще пак, напевно ж, як це може бути, як це реалізувати, як вона це реалізовує взагалі в своє існування, чому вона нас мотивує, чому вона заставляє робити деякі дії. Знаєш, ми, в принципі, робимо кроки самостійно, але є момент, який природа врахувала. От, уяви собі, що ти дуже сильно хочеш в туалет. Дуже сильно хочеш в туалет. Такі відмазки, типу, о, я зайнятий, в мене справи, я маю піти погуляти, маю піти на зустріч, маю піти бла-бла-бла-бла-бла, розумієш? Вони просто всі автоматом вилітають з твого мозку. Вони вилітають, тому що ти вже шукаєш цілонаправлено вирішення своєї проблеми. І уявляєш собі, наскільки природа є класним мотиватором. Ти можеш собі уявити, наскільки вона є класним мотиватором. Тому я хочу, щоб ти сьогодні всі свої рішення, які ти приймаєш, важливі, виключив з режиму відмазок. Я не можу, сьогодні погана погода, я потренуюсь завтра, або я піду на цей тренінг після вчора. Ти обманюєш себе, бо всім, хто довкола тебе, їм все рівно. У них купа своїх відмазок. Але якесь одне твоє рішення, на яке ти скажеш, так, може змінити твоє життя від сьогодні, і вже воно не буде ніколи таким, твоє життя, як було. І буде все по-новому. Може це бути яскравішим, а може ні. Все залежить від твоїх рішень. Мотивуйся від природи. Але пам'ятай, що ти приймаєш своє рішення. Па-па.